20 осіб на місце. Саме таким насиченим виявився конкурс кандидатів у нову патрульну поліцію Полтави. Лише за годину прийому анкет бажання поповнити ряди нових полісменів виявили понад 500 полтавчан. Треба пройти тести, треба пройти тренування. І саме основне, треба мати нову філософію спілкування з українцями. Саме така філософія, яка зараз є в багатьох містах України, і розпочалась вона з міста Києва. Набір до полтавської поліції триватиме 3 тижні. Відбір кандидатів розпочнеться з 15 жовтня. Попереду майбутніх курсантів чекає співбесіда, теоретичне і практичне навчання. Нова українська поліція формується, і треба пройти відповідні тренування, і треба, щоб в цілому в країні була абсолютно нова поліція і нове відношення до громадян країни. У свою чергу міністр внутрішніх справ Арсен Аваков зазначив, що без підтримки полтавців сформувати поліцію нового зразка буде складно. Головне – ваша довіра на їхню відповідальність і совість. Це фундамент. Інше приложиться. Я вас всіх вітаю і пропоную вам довіряти цим хлопцям. Сьогодні ми і дівчатам. Під час урочистих заходів прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк і глава МВС Арсен Аваков вручили полтавській художниці Юлії Строжевській наручний годинник та подякували за її роботи, створені від усієї душі. Художниця малювала свої роботи на гільзі снарядів, які їй передавали бійці спецбатальйону «Полтава». Питання захисту прав журналістів під час виконання професійної діяльності обговорили в Міністерстві внутрішніх справ України під час круглого столу. Участь у нараді взяли представники адміністрації президента, Генпрокуратури, Міністерства внутрішніх справ, а також громадських організацій та асоціацій захисту представників мас-медіа. Основним досягненням сьогоднішнього нашого засідання має саме бути досягнення консенсусу щодо створення і запуску вже в конкретну роботу тої робочої групи, яка повинна акумулювати аналіз інформації, аналіз тих подій, які відбуваються на сьогоднішній день з приводу свободи слова, перешкоджання, в першу чергу, діяльності журналістів і подальшого розслідування цих подій. Головним слідчим управлінням МВС України вже ведеться щоденний моніторинг інформації по всій Україні щодо порушення прав журналістів. Мною особисто було підписано на міста на ім'я перших заступників всіх начальників ГУМВС, МВС було направлено службову телеграму, якою зобов'язано невідкладно інформувати про всі події, де будь-який злочин або подія кримінальна має відношення до журналістів. Готові до співпраці разом з Генеральною прокуратурою та правоохоронним відомством і громадські організації. Утім, мають і свої пропозиції. У нас в цьому році, 2015-му, покращилася свобода слова, в 11 разів менше нападів на журналістів. Але розслідування, на жаль, лишаються на рівні 2013 року. Все-таки треба показати і прогрес по цьому, тому що буквально вчора у Відні російські пропагандисти використали це. Засновниця цього проєкту Тетяна Котюжинська, президент Асоціації медіа-юристів України, знає, як оптимізувати роботу слідчих з цього питання. Є справи різної категорії, є справи, які ніхто не сприймає серйозно. Да? Не вбили, не побили, нічого. Методичні матеріали. Да, особливо нічого не сталося, що робити. Тобто у слідчого має бути, що він всього лише по такій простій справі має зробити раз, два, три, чотири, п'ять кроків, сформувати справу, передати до суду. Результатом обговорення учасників круглого столу стало визначення платформи, на базі якої діятиме робоча група. Присутні підтримали пропозицію про проведення наступної зустрічі на базі адміністрації президента України. На фермерських угіддях Луганщини знайдено схов боєприпасів. Місцевий житель помітив підозрілий металевий предмет і сповістив про це правоохоронців. Вони ж одразу вирушили на місце події. У ході відпрацювання цієї території була знайдена ряд мін, встановлених на розтяжку 120-х, 80-х, гранати, лімонки, там, інше спорядження. Також було знайдено карта мінування всього цього фермерського господарства, а також були знайдені інші дуже цінні оперативні документи. За попередньою версією правоохоронців, бойовий арсенал заховали бійці одного з добровольчих батальйонів. Наразі вилучено предмети, закопані до 10 сантиметрів під землею. Проте й надалі правоохоронці планують обстежувати цю територію, оскільки є підозри, що це не вся знахідка, а лише частина.